В Оцевумі людно. Тут проводять ярмарок зайнятості для внутрішньопереміщених осіб. Серед тих, хто уважно читає оголошення центру зайнятості, Надія Петруніна з Луганщини. Прийшла, говорить, щоб нарешті знайти роботу, бажано пов'язану зі швейною справою. Я на групі інвалід. Я стою на центрі зайнятості, але знайти роботу собі я не можу, бо, по-перше, добиратися в селі ми в реабілітаційному центрі проживаємо. І от у мене прийомна дочка, вона працює на Кулінічах. Ну, начну зміну, дуже маленька дитина, вона мати-одиначка. Їй дуже тяжко це там, тому ми приїхали сюди подивитися, що ми можемо тут знайти. Відсутність роботи – одна з найбільших проблем переселенців. Робочих місць мало, а з моєї професії я преподавателем в університеті працювала, ну, майже нема можливості влаштуватись. Ось дивлюся, економісти збуту, це так якось підходить. Ярмарок зайнятості для переселенців влаштували в рамках проєкту, який впроваджується обласною державною адміністрацією та обласним центром зайнятості за фінансової підтримки Євросоюзу. Проєкт, запевняють організатори заходу, унікальний не лише для Полтавщини, а й для України в цілому. Він єдиний в Україні, коли дві структури, яка одна є бюджетною, а ми маємо державні кошти фонду, але ми не бюджетні. І це різні системи фінансування, це різні підходи. Ми знайшли цей механізм. Нині на Полтавщині за донорські кошти переселенцям надають психологічну підтримку, а також консультативну і правову допомогу. Проводять навчання внутрішньопереміщених осіб, сприяють їм у відкритті власної справи. 450 тисяч євро, наданих Євросоюзом, мають витратити на створення тимчасових робочих місць. Мова йде про громадські роботи. Громадські роботи дають можливість отримувати одночасно допомогу по безробіттю, тобто матеріальна підтримка, і одночасно отримати мінімальну заробітну плату. Нині на Полтавщині, розповідає Катерина Клавдієва, 30 тисяч переселенців. 10 тисяч з них – працездатні. Майже 4,5 тисячі виявили бажання знайти роботу. 1,5 тисячі скористалися послугами центру зайнятості. 900 з них вже працевлаштували. Частина внутрішньопереміщених осіб пройшла профнавчання та отримала одноразову матеріальну допомогу по безробіттю для організації підприємницької діяльності і започаткування власної справи. Роботодавці, говорять організатори ярмарку зайнятості, зацікавлені у тому, щоб взяти на роботу переселенців, бо отримують компенсаційні виплати. Загалом нині на Полтавщині 22 тисячі безробітних. Щомісяця з'являється 4-5 тисяч вільних вакансій, тож проблема поступово вирішується.